презентую вам нову поставку товару. Це куртки жіночі бренду UpFashion. Такі осінні або весняні куртки. Вони дуже легенькі. Тут є кишені спереду. А також є всередині кишені. Їх матеріал поліестер. Ось такі дві моделі, розміру S одна штука, розміру M 4 штуки та розміру L 3 куртки. Загалом в лоті буде 8 курток, вартість 3760 гривень, а собівартість однієї такої куртки всього 470 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!